Привіт! Будемо з вами виконувати закріплювальну строчку петлеподібних стібків. При її виконанні голкою проколюю тканину 2-3 рази в одному місці, в попередньому проколі. Довжина стібка з лицевого боку 0,05-0,1 см, між тканинами 0,3-0,5 см, ширина стібка 0,4-0,9 см. Це постійне закріплення кінців строчок після виконання ручних робіт. Наприклад, пришивання гудзиків, гапликів, виготовлення закріпок. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.